Цими вихідними на базі Мукачівського ДЮСШ відбувся відкритий кубок з кіокушинкай карате. Захід зібрав близько 300 спортсменів з 9 областей України. Коли змагання проводяться, чим більше тренерів, чим більше команд, тим більше конкуренція. Тому що наші діти, коли є конкуренція, то вони стають набагато сильнішими і можуть представляти нашу країну, нашу державу на міжнародній арені дуже достойно. Так як наші вихованці, вони є багато призерів чемпіонату Європи, світу. Ми зробили справжнє свято карате для дітей, не тільки як спортивне, а й просто свято, тому що наші діти – це наше майбутнє. Для них треба робити свято. Хочу подякувати партнерам, які долучилися і небайдужі в такий нелегкий час в нашій країні, допомогли фінансову допомогу. Спортсмени віком від 6 до 16 років змагалися у поєдинках та демонстрували свою майстерність. Вже вдруге за час повномасштабної війни вдалося провести змагання на такому високому рівні. Популяризація та розвиток спорту навіть у такі складні для країни часи є пріоритетним завданням, зазначають організатори заходу. Минулий рік, це було 8 жовтня, ми провели у 2022 році перші змагання під час війни. Ми перші організатори, які наважились провести такий захід, до нас приїхало туди більше 300 спортсменів, тому що більше року діти ніде не виступали. Це доказує, що наша Україна є незламною, є сильна нація і показує дуже великі досягнення, навіть в складний час під час війни. Спортсмени з 12 клубів впродовж року працювали на результат, адже кажуть, що суперники гідні, тому і підготовка повинна бути відповідна. В нашому місці ми не перший раз, ми кожен рік приїжджаємо на турнір до Сергія Митьковського. Дуже гарний турнір, дуже все на високому рівні. Привезли цього разу ми 38 учасників. У нас є як від найменших хлопчиків і дівчат, які від 4 років до 16-17 років категорія. Настроєні, як завжди. Ну, в першу чергу ми приїхали, щоб поділитися тими сумами, які ми вже здобули, і отримати новий досвід в поєдинку. Ну і, звісно, завоювати призові місця. Мотивація, як завжди, перемогти себе. Вихід на татамі – це вже перемога. А перемогти суперника в чесному поєдинку – це в майбутньому дуже допомагає, тому що допомагає досягати успіхів в різних ситуаціях, які б життєві перипетії не трапилися на їхньому шляху. Розпочали змагання урочистим нагородженням тренерів та партнерів заходу. Шандра Ігор. Юні спортсмени зізнаються, радіють можливості побувати на змаганнях та розповідають, головне – налаштуватися морально. Лише тоді перемога буде на твоєму боці. Я займу перше місце і буду сильно бити. І у мене нема ні третього, ні другого кубка. Тільки перший. Ти налаштований на перемогу? Так. А ти? Так. Займаємось ми давно, уже 4 роки. Прийшли сюди просто по бажанню, потім дуже зацікавились цим спортом, почали займатися. Сюди приїхали, щоб зайняти, звісно, вже перші місця. Найскладніше зібратися правильно, так. Це достойні змагання, і тренер завжди старається організувати їх, тому суперники завжди сильні. Головне – підготуватися морально. Фізично ми готові завжди, тому що тренер над тим працює багато років, а морально це вже залежить більше від нас, підготуватися, щоб ми вийшли і зробили все, як має бути. Першість у цьогорічних змаганнях здобув СК «Будокан». Срібло вибороли МК «Яструб». Бронза ж дісталася спортивному клубу «Тім Шандра».